На Аскольдовій могилі встановили дошку пам'яті добровольця Дениса Антіпова. Рівно рік тому, 11 травня 2022 року, захисник героїчно поліг під Ізюмом, захищаючи Україну. Меморіальну таблицю на його честь освятив владика Андрій Хім'як, єпископ, помічник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Прохаючи благословення, йдучи на війну, Денис дуже добре розумів, що війна – це не є лише змагання, кого кращі танки чи ракети, але він розумів, що це є змагання добра і зла. Саме тому він просив цього Божого благословення на цю боротьбу, щоб в цій боротьбі отримати перемогу, щоб Україна вистояла в тій боротьбі, щоб в тій темряві засіяло світло Божої ласки, Божої перемоги. Тому сьогодні, пам'ятаючи в цю першу річницю його смерті, хай ця пам'ять нас спонукає до творення добра. Пам'ять про нього, пам'ять про багатьох захисників, які підійшли разом з ним. Ой, не радійте, вороги, наш дух вуста вам скротить, нас не зламають кайдани, країна мусить бути, нас не зламають кайдани, країна мусить бути. Денис, він йшов свідомо на захист нас. Він знав, чим це може для нього закінчитися, тому що він був на війні і в 15-му році. Але він знав, що потрібно захистити державу, що він повинен, це його обов'язок. Ми ним пишаємося, і ми будемо зберігати пам'ять про нього і про всіх побратимів, які віддали своє життя. Вшанувати пам'ять героя біля церкви Святого Миколая, що на Аскольдовій могилі, зібралися рідні та друзі Дениса Антіпова. Серед них президент Київської школи економіки, голова Асоціації підприємців, ветеранів АТО і посол Республіки Корея в Україні. Денис Антіпов는 Шевченко 대학에서 한국어와 한국 문화를 가르쳐 왔습니다. 그가 사랑했던 그 한국은 개전 초부터 러시아의 그 우크라이나 무력 침공이 유엔 헌장의 원칙에 위배되는 행위로 보고 이를 강력히 규탄하면서 우크라이나에 대한 연대를 표명하고 있습니다.